як вам сказати... Як ви ходили туди? Що робили? Стара називалася, вона це так не називала, а любичу її так не Параска. Ага. А старий Ревонтій. А сина має Павла. Який ага. дуже був високий і рижуватий. І потім той син, ще його хлопців, хотівся женити і вженився по газеті. Знаєте, колись по газету це подавали. І вженився в Німеччині, вона була генералова донька, Марія. А кликали її Майя. Ага. Ну, але дітей в них не було. Цей Левонтій і Параска мали цього Павла. А у Павла дітей не було. Ага. І там на Польщі вони жили маєток. Все поле навколо села було панське, людського не було, людське було по приграмету, Піщетинську, Курдівську, Морампівську, далі. Але вони були все панське село. Ну, люди робили, дуже він платив людям, аби вам сказати, яка була зарплата. Там була ферма, та як колгосп, знаєте, ага. Форналі, називався їзовий форналь. Коні були англійські, такі страшні, що копито, як путні. І такі там робили, що то. То він на рік платив, той князь, на рік 12 центнерів зерна, збіжжя, 12 фір дров, 30 золотих за те, що він сидить, ти сидиш в своїй хаті, а він тобі платить за те, що ти сидиш в своїй хаті. 30 золотих – це були дорогі гроші. І давав морг поля, тобі зори собі, посій, збирай. Як будеш наріг робити, далі тримай, а як не будеш робити, то поле не твоє, він тобі даєш на рік, щоб ти собі зібрав. Так платили тоді людям. Хто був місячний, за 6 місяців платили, а хто на рік це згодив, то на рік, то місяці давали 60 тарів біля, знаєте. А я дуже добре все знаю. Бо Левонтія Микільчука, я думаю, що ти пам'ятаєш. Так, пам'ятаю, контингент беру. Там Левонтів був форналь, Йосип був форналь, два. А Василина Левонтія сестра, що була за грифіком, ти цього грифіка не знаєш. Ні, я лише Івана знаю. А це його син, Іван і грифіків син. Ага. То вони служили, а я була за... середнім братом за Іваном, це моє Остапічук, то це другий чоловік. Ага. Я перший раз була віддана за Левонтієм братом, але Іван мій в фійварку не служив, лише ті брати служили в фійварку. Того я знаю, що платили, бо я там була, що знаю. Я і без того знала, а ще того знаю, що то така була зарплата. По тому, як прийшли русські, а там було 24 обслуги в кухні, розумієте, як я сказала, лакаї, що князі вбирали, княгиня сама не вбирала, ага. А лакаю, а він лакає. І було в тім, де тепер Дім культури, там було 40 покоїв, 40 покоїв. Ага. І нас водили туди дітей, дивитися, і один потій був такий, самі звірі, то мальовані, а ми як лежачі не вирішити. Ага, напудились. Не бій, то не живе, то не живе. Так одна кімната була у врана. І там був, якщо ви знаєте, десь є Маклаковський у нас на Горбівці. Так. Це його того дід. Він служив там у палацу. Коли прийшли русські, палац обскочили, хотіли тих князів жити живих. Але що там був підземний хід, чи там ще є така башта, там ще є тоді така башта висока. Нема вже того всього, повнешся. Там була башта, казали, що там чорт сидить. Ага. І там був вихід. І той Маклаковський їх перебрав в кожухи і вивів їм вночі тим ходом. А москалі стоять, до середини не йдуть, пантрують їх, що мають. Ну, так. А вони втекли вночі. Ага. Ти завізся до борща у тих кожухах, ти поїхали. Поїхали до Канади. Але князі вбила, попав аварію, вбила там машина в Канаді. А її забрали всі монахині, сестри, що її обходили. То вже вона вмерла, певне, що вона вмерла. До церкви вони ходили до нас, до церкви.
до України. У церкві були лавки не так тепер. За райськими дверима по 7 боці дві лавки і по 7 боці дві лавки. Все сиділи князі в цих лавках. А діти ставали в ту вуличку. То коли діти ходили до церкви, тепер не ходять. Тепер нема баб. Так. Діти то князі є. А з боку, як ви виходите, там де козі. Так, так. Там була лавка вздовж, і по 7 боці була лавка вздовж, то там сиділи сестри монахиніці, законниці, знаєте. Там сестри, а тут князі. І вони ходили до церкви з псами. Князі ніколи не ходили самі. Десь до 20, 15, 20 пчів. Всілякого рода, з кожної держави. Навіть був лев. Навіть лев був. Такий молодий, може, такий невеличкий, ростом така голова кучерява, той пісь такий довгий, тоненький, та як вижу. І вони ще йдуть до церкви, а всі пси лягають під церкву. Не встане, не обійде, ні на кого не гавкне люди, ходять, пси з вас не дивлять. Такі були. Вони виходять з церкви, вони не були гонорові. З людьми се здоровкають, пси підходять, з ними ходять, йдуть. Але колес машин не було, то був фіятір, бричка. Ятів притулок, як ви такого не знаєте. Де драпачиха Діня. Ятів притулок і Діня не тато, а дід Штефан. Вони оба були їздовими всіх князів Форнайка. Така. Що вони брички такі, райсори тако ходили. Mm-hmm. Вони сідають цю бричку і везуть їх додому, вони пішки не йшли. А все всі ззаду. То Ятів був молодший, Ятів всей гані кугутки з-під гори тато. Mm-hmm. А Притула, цей Штефан, то все драпачищем вже дід, але не тату, бо її мама вмерла, як ви знаєте. Ну, ну. Та, щоб була за запаком, щоб була віддана. Ганька, ну. Так, то вони були їздові князів, були їздові. А як князі хотіли йти в село, переходити, поцікавитися, як люди живуть, то ті, що там коробить, ті обслуга, і всі пси йдуть разом, махнівку поволіть, обзирають хати, гет аж на міст. З тими псами, з тими обслугами. Діти так, такий спатер був. А як де є весілля, то вони кажуть, аби їх привезти, аби повідати, яка та молода і як весілля. То привезуть їх на ту весілля, а там де дівчата такі, біляцьких не було, то що поляці з Кракова десь, вони тут не було біляцьких слуги, бо аби не крали, а полька не... Це Біганського кшиштина мама. Тобто в палацу служила і так собі дав за Біганського. Хотів гуляти з ним, наші хлопці з тими дівчатами хотіли гуляти. Питають князів, чи можна брати обслугу? Можна. Дівчата з ним гуляють. Так, і, так вони жили ті князі у нас. Слухай, Марія Петрівна, треба брати... Ясним, білим, жовтим, або таким жовтавим убранням. Зима чи літо, вони в темнім не ходили. Чому ясним? У палаці на ланці, о, як люди заходили. Шкліна веранда і орел був притнений на ланці. А ці пісні, що тепер по радіо навіть співають, знаєте? Бо моя мама з Махнівки, там де тепер Люба сидить, Міхасова. Моя мама з того ґрунту. То вона та й вони ходили до князів, бо ходили на роботу. То ті пісні, що тепер вбичу співають, або тепер по радіо, то я це всі пісні знаю, бо то все княгині вітчі, як вони там як зайшов голодовка, то цей другий рік, що розкуркулювали тих, то князі вітте в кістки з Росії. Наш князь княгинів, то вони вітте в цих лет, що тут казе заселяли. І вона ті пісні. Учила дітей наших. Ага. А в Захоронці, то була Захоронка дуже велика, то там було до 50-го дітей з цілого села взяли. Бо дітей йшли в поле, а князі годували. Князі годували. Так як вижу, як привезуть їсти, ми всі сідаємо, бахурі, бо я. А нас було вдома четверо.
п'ятеро з Міхасем. Та й мама його не туди, бо вона йде в поле, де має коли з дітьми це грати. Та й ми там. Та й ж ми всі. А зато ми їм співали, ноги літа, вірші говорили. Цим ти з'їм, а вони нам дають ті лейбочки, спіднички, а зато подарують нас. Ну просто історія все. То я навіть сказали мені, що я мала три роки, а я не пам'ятаю. Навіть я говорила княгині дівчинці. Я маленька як рожечка, сховайте мене до кошечка, щоб пан князь довго жили, а по смерті в небі були, сиділи на троні в золотій короні. Знаєте?